В австралійському Сіднеї пасажирський потяг врізався в загорожу на станції. Травмовані щонайменше 16 осіб, включно з машиністом. Троє з них серйозно. На місце аварії прибули 17 бригад швидкої допомоги, пожежники і 3 гелікоптери. Причини інциденту з'ясовують. За попередніми даними, потяг, під'їжджаючи до станції, не зміг загальмувати та в'їхав у буферну загорожу у кінці перону.